Детальніше про цю втрату ворога і загалом про стан справ у Чорноморському флоті РФ поговоримо з Дмитром Плетенчуком, капітаном 3-го рангу, речником Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю студія, вітаю глядачів. Отже, перш за все, що відомо про патрульний корабель Чорноморського, колишній корабель Чорноморського флоту Сергій Котов? В таких ситуаціях завжди згадується чомусь репліки людини, яка називає себе президентом Російської Федерації. Одна з улюблених моїх «Она утонула». І, в принципі, це якраз той випадок, коли можна її використати, тому що просто зараз цей корабель знаходиться на морському дні, як наслідок нанесення вогневого ураження безекіпажними катерами. Ну, те, що я встиг нагуглити, це те, що Котов був збудований 22-го року, це свіжий корабель. Виявляється, навіть такі новітні розробки українських, кажу, російських, значить, корабелів не здатні протистояти українським дронам. Насправді дуже багато деталей. Загалом 4 одиниці подібних в складі військового Чорноморського флоту, так званої Російської Федерації, два з них вже не у строю. Звісно, це сам Котов. І, якщо ви пам'ятаєте, Павел Державін так само було уражено кілька місяців тому біля берегів Криму внаслідок дефенсивного мінування військово-морськими силами. Він зараз перебуває у доковому ремонті. Тому залишається 2 одиниці. Цей був найновіший з усієї ланки, він був 22-го року, і нібито він мав бути стелс-технологічним, модульним, там багато таких новітніх термінів вони використовували. Деякі оглядачі навіть приписували йому носіння крилатих ракет типу «Калібр», і ось чому, тому що планувався цей корабель, як і решта кораблів серії «Василь Биков», як ті, що мають модульне озброєння. Тобто, теоретично, можна замінювати один модуль збройний іншим. Але все це, не маючи аналогів в мірі, в принципі, залізо залишилося на рівні планування таким. Скажіть, будь ласка, до речі, з назвою «Державін» тільки «в гроб сходя благословіть», ну, це як їхній Пушкін писав свого часу. Наскільки втрата оцього судна, Котова, суттєва для флоту окупантів? Будь-яка втрата подібної одиниці є суттєвою. Це досить великий корабель, там екіпаж лише близько 80 осіб має складати. Враховуючи те, що виконання завдань з патрулювання, для чого, в принципі, він і був побудований, завдань з охорони водного району або контролю цивільного судноплавства, пунктів базування не знімаються з Чорноморського флоту, звісно, нікуди ці завдання не подінуться, допоки у них ще залишаються кораблі. Тому, звісно, ця втрата так само є суттєвою, тому що тепер хтось наступний має вийти і виконувати ці завдання. Цей конкретно виконував завдання з охорони Керченської протоки. Робив це, звісно, незаконно, робив це в територіальних водах України. Принагідно нагадую, що судноплавство заборонено Україною ще в минулому році в цій частині акваторії. Тим не менш, росіяни, як ви бачите, не дослухаються до порад з нашого боку. Нещодавно в ефірі марафону на Індері якраз ви заявляли, що у росіян проблеми з логістикою порту Новоросійський. Туди відвели частину кораблів Чорноморського флоту РФ. А що от з Кримом, наприклад? Як забезпечення нині відбувається окупаційних сил там, на нашому півострові? Для цього вони використовують різноманітні логістичні інструменти. Одним з них, до речі, був Цезарь Куніков, але, як ви бачите, в принципі, 2 тижні тому з ним сталося приблизно те саме. Звісно, використовується так званий Кримський міст, але з обмеженнями по вантажопідйомності, тому для військової логістики це складніше. Залишається ще суходол. Вимушені вони, звісно, забезпечувати це угрупування. Через Крим так само йде логістика на забезпечення угрупування на Півдні, яке зараз окупаційне, там працює. Відповідно, мають проблему саме з системами завантаження озброєння ракетного,
на свої ракетоносії, тому що ця логістика, це забезпечення інфраструктурне, залишилося в Криму. А кораблі, принаймні ракетоносії у більшості свої, вони були вимушені передислокувати саме до Новоросійську, там теж військово-морська база є Новоросійська, так і називається, у східній частині Чорного моря. У самому Криму залишається не так багато одиниць. Один з ракетоносіїв якості корабля ППО використовується, це «Циклон» проєкту «Каракурт», бо у нього на борту є «Панцер-С» морського базування. Іноді виходять в море вони, але недалеко. Так само останнім прикладом був Івановець, який вийшов недалеко почергувати від узбережжя і місяць тому так само зробив отрицательне всплиття. Тому, в принципі, так, ситуація для них досить складна. Вони це чудово розуміють, саме тому розосередження корабельного складу ближче до східної частини Чорного моря і відбувається. Але, звісно, покинути акваторію вони не можуть. Так, станом на ранок жодного корабля в морі Чорного не було, але все одно виконувати завдання вони мають продовжити. Угу. Тобто комусь доведеться це робити. А пане Дмитре, я вам дуже дякую за розмову, вам і вашим колегам. Я дякую за чудові новини. І зичу гарного дня за можливості. Це Дмитро Платенчук, капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України.